Українська повстанська армія – це військова сила, яка боролася за самостійну, незалежну, соборну Україну. Її перші загони були створені на початку Другої світової війни. Не здобувши на початок Другої світової війни своєї власної державності, українська земля і українці опинилися поміж двох надзвичайно потужних сил, таких як Радянський Союз та Великонімецький Рейх. Однак українська нація зуміла зі зброєю в руках відстояти свої власні інтереси. І вона створила вперше унікальне в світовій історії явище – це армію без держави. Тобто українці як народ існували, однак власної держави не маючи, вони зуміли створити українську повстанчу армію. Виставка, що експонується в обласному державному архіві, складається з чотирьох частин. В першій – представлені документи, які знайомлять з програмними засадами УПА. В другій – короткі описи боїв армії. У третій частині експонуються документи із архівного фонду «Колекція документів і матеріалів Служби безпеки ОУН УПА на Тернопільщині». Один із розділів виставки знайомить із діяльністю органів НКВС, спрямованою на ліквідацію формувань ОУН і УПА. Є такі матеріали, що експонуються вперше. Вперше на нашій виставці експонуються фотоматеріали з відкриття пам'ятника у селі Колодіївка, де відбувся бій боївки СБ ОУН з радянськими органами репресивної системи. Також представлена справа про цих вояків, це було четверо хлопців молодих, та справа в нас представлена вперше на огляд загальної громадськості. Відвідати виставку тернополяни та гості міста зможуть до кінця жовтня.